І нову велосипедну смугу облаштували на вулиці Стрілецькій. Тож вона поєднала між собою велосмуги на вулицях Ярославів, Вал та Рейтерський. Розмістили її ліворуч, певне тому, що в майбутньому ця ділянка матиме велосипедний контррух. Тобто доріжкою можна буде їхати назустріч загальному потоку транспортних засобів. Завдяки цій смузі тепер велосипедисти можуть безпечно розвернутися, щоб поїхати у бік Львівської площі. Майже 500 велопарковок встановлять біля столичних шкіл до 1 вересня. Тож вчителі та учні, які надають перевагу велосипедам, зможуть залишити свій двоколісний транспорт на велопарковках. На сьогодні 215 велостійок встановлені на території 68 навчальних закладів. Роботи активно проводять і до 1 вересня. Ще 81 столичну школу обладнають місцями для роверів. Так, загальну кількість веломісць біля шкіл і гімназій збільшать до 485.